Вітаю у студії Ольга Котляр. До вашої уваги новини. Не допустити капітуляції України. З такою вимогою депутати Черкаської обласної ради звернулися сьогодні до президента України, Верховної ради та Кабміну. Відповідне рішення вони ухвалили під час сесії. Ініціював звернення до керівництва країни голова обласного штабу супротиву капітуляції Дмитро Кухарчук. Війна триває, і війна триває така сама, як була і в 14-му, і в 15-му, і в 16-му роках. Та сама війна триває і сьогодні. Війна триває, і переважно обстріли йдуть з їхнього боку. Сьогодні питання стоїть не політики, питання стоїть питання державності. Питання можливості існування держави і можливості втрати держави. Уже 5 обласних рад звернулись до керівництва держави з вимогою не допустити реалізації України цієї так званої формули. Я вважаю, що і Черкаська обласна рада має долучитися до цього. Не допустити, саме головне, федералізації України і знищення України як держави. За звернення до керівництва країни проголосували 51 депутат з 60 присутніх. Це є зрадницька позиція вищого керівництва держави. Пов'язано це з тим, що власне започатковано Порошенком Мінські угоди. Вони ведуть в більшій мірі до капітуляції шляхом здачі інтересів України, адже цей план передбачає фактичну федералізацію країну, зокрема, що стосується особливого статусу для Донецьку і Донбасу. Фактично цей закон легалізує особливий статус і федералізацію нашої держави. Звернення не підтримали депутати фракції «Відродження», тому від її керівниці Світлани Легойди представники штабу супротиву капітуляції вимагали пояснень. Жируєте, поки нас хлопці гинуть, і ви готові нас продати. Виродки, справді виродки. На камеру пояснити позицію фракції Світлана Легойда відмовилася. Розповіла, що для запровадження формули Штайнмаєра потрібно внести зміни до низки законів. Нині підстав для капітуляції України немає. Нагадаємо, Україна погодила формулу Штайнмаєра щодо виборів на окупованому Донбасі. Про це 1 жовтня повідомив президент України Володимир Зеленський на брифінгу. Формула Штайнмаєра передбачає тимчасове надання особливого статусу окупованим районам Донецької та Луганської областей до проведення там виборів під контролем ОБСЄ. Після виборів і в разі, якщо ОБСЄ визнає їх чесними та демократичними, Україна має надати особливий статус цим районам на постійній основі. Атовець із Канева Олег Клочок після повернення зі Сходу почав займатися агробізнесом. Свою підприємницьку діяльність називає реабілітацією. Землю орендує у військових, на ній вирощує соняшник та сою. Торік обробляв 50 гектарів, цьогоріч збільшив площі до 200. Чому у бійців, які повернулися зі Сходу, є навички успішно вести бізнес та у чому знаходять себе атовці після війни, розкаже наша Ірина Філенко. У 14-му році тоді 40-річний Олег Клочок пішов служити на Схід. Розповідає, що воював у Слов'янську, Краматорську та Дебальцевому. Нас призвали в Білу Церкву. Нас призвали до Білої Церкви, 5 ЗРБ, 7 площадка. І звідти нас відразу закинули під Каховку. А потім, коли розпочався штурм Слов'янська, нас перекинули на Маріуполь, де ми почали відстоювати нашу територію. Олег говорить, що після повернення з війни у нього змінилося ставлення до життя, тож вирішив спробувати себе у аграрному бізнесі. Ця земля знаходиться в власності учасників бойових дій. Тобто є натхнення, стремління, щоб не зайнятися аграрним бізнесом. Нормально працюю, хлопців, паївщиків не обіжаю. На думку атовця Олега Клочка, для нього ведення агробізнесу – це реабілітація. Каже, що все літо з дружиною провели у полі. Тяжіння до землі. У мене є тяжіння до землі, коли вирощую щось. Цікаво, бо там палили поля, а тут треба піднімати Україну. Побратим Олега Клочка Сергій Лугеря вважає найкращою реабілітацію, зайнятість та самореалізацію. Однозначно психреабілітація потрібна, але для того, щоб людина комфортно себе почувала, однозначно, коли людина повернулася з зони бойових дій, їй потрібно чимось займатися. Людина весь час жила в якомусь ритмі. Тим більше військові, все по графіку, все по розпорядку. Краще всього, краща реабілітація – це зайнятись людини. Сергій Лугеря теж мріє про власний агробізнес. Каже, що нині навчається та оформлює документи. Дуже тяжко в цьому напрямку, бо багато перепон для того, щоб в такому вести власний бізнес і в напрямку землі, і бюрократичні процедури по оформленню, таке інше. Це
така тяжкувата дуже процедура. Тому я теж займаюся, але поступово. Начальник центру допомоги учасникам АТО при Черкаській облдержадміністрації Євген Одновол розповідає, у 2014-2015 роках служив у 90-му окремому аеромобільному батальйоні. Вважає, що після повернення з війни військовим необхідно працювати фізично. Перше, саме перше, з чого потрібно почати. І якщо це власний бізнес, то це саме, то це для нього стане верхом задоволення. Євген Одновол додає, що після війни бійці повертаються із певними навичками, які необхідні для ведення успішного бізнесу. Всі після бойових дій приходять з деякими навиками. Це ставити задачі, добиватися цілей, не звертати увагу на біль. Те, що потрібно для успішного бізнесу тут. Те, чого учать в дорогущих школах. Але то учать, а тут уже навики є. Євген Одновол розповідає, що до війни працював у торгівлі. Опісля його життєві цінності змінилися. І нинішньою своєю місією називає допомогу учасникам бойових дій. Ірина Філенко, Олег Кураш, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина. Творчість – це подих Всесвіту крізь соломинку. З таких слів вчителька образотворчого мистецтва Лідія Солодар розпочинає свої уроки. Педагог працює у Черкаській спеціалізованій школі номер 18 та викладає у гуртку народного мистецтва досвідки. До Дня художника, який в Україні відзначають у другу неділю жовтня, наші кореспонденти розпитали у художниці та вчительки, як вона розвиває у дітей творчі здібності. Ось роботи наших дітей – це 5-й, 7-й класи, ліплення із пластиліну, але на мішках. Вчителька образотворчого мистецтва спеціалізованої школи номер 18 Лідія Солодар показує мистецькі вироби, які зробили її вихованці з пластикової пляшки. Використовуємо те, що нібито сміття, але можна його втілити у такий мистецький образ. На стінах кабінету розміщені авторські розробки навчальних стендів Лідії Солодар. Вони проілюстровані роботами українських майстрів. Вважаємо, що можемо щось так наочно познайомити дітей із народним мистецтвом, зокрема з керамікою, з різьбленням, вишивкою, ткацтвом, витинанкою, лялькою, плетінням, писанкарством. На відеоурок образотворчого мистецтва у 6-му А-класі учні вивчають один із видів монументального мистецтва – вітраж. Тепер погляньте, ось тіло риби – надзвичайно складна форма. Розбити ось таким чином. Учень 6-го класу Іван Кобець говорить, серед його улюблених занять – створення графічних малюнків. Також я маю альбом, де я тренуюся виділяти контури і більше малювати реалістику. Моя вчителька, вона бадьора, допоможе, щось підкаже, завжди дасть руку допомоги. Найбільше мені подобається малювати, і коли ми малюємо, ми часто слухаємо музику і співаємо. Мені подобається малювати олівцями, тому що це можна витерти якось, а красками – то це вже… Є ті, хто лише скульптурою займається, так, ну, полюбляють найбільше. Є той, хто каже, мені графіка найближче, я так… Можна я просто помалюю олівцями, там, а не буду фарбами. А так, щоб одна універсальна, то немає, і, можливо, це навіть на краще, оскільки діти різнопланово розвиваються, і в кожного є свій напрям. Художниця вважає, неталановитих дітей немає, і під час різних видів творчості пропонує їм універсальний зразок та дозволяє виконувати його у різних техніках. Є такі роботи авторські, неповторні, і діти, особливо, які ходять до художніх шкіл, яким не хочеться лише копіювати, а дехто навпаки хоче спершу навчитися ось так крок за кроком робити, навчитися азам, а потім уже вдома показують роботи, ось я вдома намалював там ще в якійсь техніці. У цій школі вчителька та художниця Лідія Солодар працює 4 роки. Викладає образотворче мистецтво у 5-му, 6-му та 7-му класах. Вважаю себе художницею більш такого народного напрямку, хоча мені цікаві різні види образотворчої діяльності. І, власне, ця робота у школі мені подобається тим, що можна фантазувати, можна творити, робити розробки уроків на різні техніки. Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. На цю мить у мене уся інформація. Більше новин у випуску о 17:00 розповість Станіслав Шемет.